Вітаю, відкритий, продовжую свою роботу, як завжди, о цій порі новини. Для вас працюють Марія Требушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи далі у випуску. Невакцинованих у магазини і кафе не пускати. Відповідний законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді. Та у Дніпрі вже почалися сутички між прибічниками та противниками карантинних правил. В одному із місцевих супермаркетів на вулиці Тверській покупець зробив жінці зауваження, що вона без маски. За неї вступився чоловік. Розмови чоловіки продовжили на вулиці. Той, хто був на боці жінки, витягнув лобер і вистрілив спочатку вгору, а потім в ногу і голову супротивника. У постраждалого синець на обличчя, до медиків він не звертався. Очевидці сварки викликали поліцію, стрілка затримали. Окрім револьвера, поліцейські знайшли у нього ще й газовий балончик. Зараз вказана подія зареєстрована до журналу єдиного обліку. Вирішується питання щодо надання правової кваліфікації цього конфлікту. У разі, якщо буде відкрито кримінальне провадження, буде надана довідка судово-медичної експертизи до слідства, тоді вже буде тривати досудове розслідування. Трагедію розпочався ранок на вулиці 20-річчя Перемоги у Придніпровську. У 7-й хлопець випав з вікна 7-го поверху. На місце прибули поліція та швидка. Медики намагалися реанімувати 17-річного парубка, але він помер. Самогубство, нещасний випадок чи вбивство – це зараз з'ясовують правоохоронці. 8 вересня до поліції надійшло повідомлення, що біля одного з будинків по вулиці 20-річчя Перемоги виявлено тіло чоловіка. Особи встановлено, ним виявився 17-річний місцевий мешканець. Наразі тіло померлого направлено на судово-медичну експертизу. Попередня правова кваліфікація – самогубство. Тривають слідчі дії та встановлюються всі обставини. В Новоолександрівській громаді на вулиці Аеропорт зайнявся виробничий будинок. Пожежа виникла в господарському товаристві на даху цегляного приміщення. Полум'я гасили 13 рятувальників, вогнеборці швидко локалізували загоряння і попередили розповсюдження вогню на всю покрівлю. Загиблих та постраждалих на пожежі не було. Прибувши до місця пожежі, було встановлено, що горить дах виробничого цеху. О 19.13 пожежу локалізовано, о 19.23 пожежу ліквідовано. Майже 2800 захворілих на коронавірус виявили за останню добу в Україні. Одужали вдвічі менше людей. А ошпиталили до медзакладів 1017 пацієнтів. Найбільшу кількість підтверджених випадків зареєстрували у Києві, Чернівецькій, Львівській, Харківській та Запорізькій областях. Крім того, в Луганській та Львівській областях негативна динаміка госпіталізацій, а в Чернівецькій завантаженість ліжок з киснем перевищила 42%. На Дніпропетровщині 139 мешканців подолали ковід, водночас занедужила 131 людина. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В антилідерах за темпами поширення корони – Дніпро, Кривий Ріг та Кам'янське. А на Дніпропетровщині триває вакцинальна кампанія. Загалом вже зробили майже 890 тисяч щеплень. Двома дозами вакцинували понад 370 тисяч. В області зараз 4 препарати. З них Модерну використовують лише на ревакцинацію. Активно щеплять зараз працівників дитсадків, шкіл та вишів. Від коронавірусу вже імунізували майже 52 тисячі освітян. Нині співробітники обласних департаментів охорони здоров'я та освіти і науки вивчають інформацію по всіх навчальних закладах області і розробляють графік виїзду мобільних бригад. Хоча імунізуватися педагоги можуть і в центрах масової вакцинації або пунктах щеплень. За останній час у нас значно збільшилась кількість вакцинованих освітян. На сьогодні ми маємо більше 50% вакцинованих освітян, і кожного дня ця цифра зростає. Хочу сказати, що також збільшилась у нас кількість дітей віком від 12 років, які щеплюються. Вже на сьогодні ми щепили 382 дитини, із них 166 дітей завершили вакцинацію, тобто отримали дві дози.
Карантинним пільгам ЗАСЬ Кабмін дозволив відключати комунальних боржників, незважаючи на карантин. Ці зміни запрацювали в Україні з 20 серпня, але від тепла, води і світла ще нікого не відрізали. Підприємства, що надають комунальні послуги, зараз розсилають боржникам попередження. Яка ситуація у Дніпрі, дивіться у нашому сюжеті. Водопостачання, опалення, електроенергія та газ. Якщо є заборгованість, зручностей не буде. Відповідні зміни до постанови затвердив уряд. Вони набрали чинності з 20 серпня. Відтепер українців з боргами за комуналку відключатимуть від послуг. Виняток один. На території України на період дії червоного рівня епідемічної небезпеки та протягом 30 днів з дня його скасування забороняється припинення чи зупинення надання житлово-комунальних послуг громадянам України у разі їх неоплати або оплати не в повному обсязі. Відповідні зміни ухвалили в законі про внесення змін до деяких законодавчих актів України, спрямованих на запобігання виникненню і поширенню коронавірусної хвороби. З моменту його ухвалення у березні 2020-го підприємства, що забезпечували українців водою, теплом і світлом, безперервно надавали послуги під час карантину. Люди їх отримували, але з різних причин не оплачували, зазначають у КП «Дніпроводоканал». В період карантину ситуація усугубилася, тому що дуже багато абоненти прекратили платити. Пользуясь моментом того, что мы не могли применить к ним никакие условия по ограничению услуги. На сегодняшний момент мы начинаем проводить работы по обмеженню. Это коснется всех абонентов-должников, но прежде чем отключить любого абонента, мы ему высылаем уведомление за 30 дней и даем ему возможность принять решение по оплате. Отримавши таке сповіщення, боржник має звернутися до Дніпроводоканалу. З кожним абонентом, зазначають у КП, спілкуються в індивідуальному порядку. На кінець серпня 2021 року дніпряни заборгували за послуги централізованого водопостачання та водовідведення 426 мільйонів гривень, бюджетні установи – 13 мільйонів, ЖБК та ОСББ мають 14-мільйонний борг. Інші організації не сплатили водоканалу 88 мільйонів. Загалом споживачі завинили 541 мільйон. Отримували дніпряни в карантин і блакитне паливо. Після затверджених змін Дніпрогаз почав розсилати боржникам досудові попередження. У період карантинних обмежень акціонерне товариство «Дніпрогаз» підтримало рішення уряду про призупинення нарахування штрафних санкцій та пені за прострочення оплати за доставку газу і впровадження мораторію підтримало на підтримання газопостачання за борги. Незалежно від змін у законодавстві, Дніпрогаз продовжує здійснювати розподіл блакитного палива мешканцям Дніпра та Дніпровського району. На 1 вересня 36% клієнтів Дніпрогазу мають заборгованість за розподіл блакитного палива. Це майже 22 мільйони гривень. Для порівняння, на 1 вересня 2020 року борги мала майже половина клієнтів. Кількість боржників в період карантину зменшилась на 13%, але їхні борги зросли на 7 мільйонів. Що ж до тепла, то його в оселі дніпрян постачає дві компанії – Коменергосервіс та Теплоенерго. Від послуг вони нікого не відрізають. Навіть попри те, що новий опалювальний сезон підприємства розпочнуть зі спільним боргом від населення у 925 мільйонів гривень. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Повернулися героями. Дніпропетровські спортсмени привезли з Паралімпійських ігор у Токіо 18 медалей. 5 золотих, 8 срібних та 5 бронзових. У складі національної збірної наш регіон представляли 20 паралімпійців. Вони боролися за нагороди в 7 видах спорту – академічному веслуванні, бадмінтоні, дзюдо, плаванні, легкій атлетиці, кульовій стрільбі і пауерліфтингу. По 3 паралімпійські нагороди здобули легкоатлетка Оксана Бутурчук і плавець Денис Дубров. І по 2 медалі Зоя Овсій, Анастасія Москаленко, Антон Коль і Анна Стаценко. Після повернення з чемпіонами поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. На цьому відео дніпровська легкоатлетка Оксана Бутурчук на дистанції 400 метрів виграє свою вже третю срібну медаль на Паралімпіаді у Токіо. Найбільш цінно, згадує спортсменка. Я дуже мріяла взяти на 400 срібло, тому що в мене на кожній Паралімпіаді була саме срібна медаль. І мені так дуже хотілося відстояти цю позицію у світі і на Паралімпійських іграх, тому це, мабуть, саме стабільна дистанція. Оксана здобула також 2 срібла на інших спринтерських дистанціях. 100 і 200 метрів. Тож тепер в колекції спортсменки 10 медалей. Це її здобуток на 4 паралімпіадах поспіль. Легкоатлетка зізнається, і досі не може в це повірити. У мене три медалі я взяла, я навіть про це, скажу відверто, не мріяла. І коли мене запитали після вже останнього фінального забігу на 200, це ж ваша 10-та медаль, я так
точно 10-та ювілейна, тому я навіть якось не рахувала, що їх може настільки стати більше в моїй особистій колекції. Тому емоції, звичайно, переповнюють. Цікавий факт. У перший день Паралімпіади у всеукраїнський кінопрокат вийшла стрічка «Пульс». Її зняли за мотивами життєвої історії Оксани Потурчук. Цей фільм – прониклива історія складного шляху до мрії спортсменки, яка подавала надії, але її життя розділилося на до і після аварії, після якої дівчина втратила зір. Вихід стрічки ще раз змусив спортсменку повірити у себе, говорить Оксана. Мабуть, прем'єра фільму, коли я переглянула і тоді пройшла через всі ці перепони, насправді я дуже багато почула, що ні, ти не зможеш бігати, така травма лікується 3 місяці, ні, які Паралімпійські ігри, та взагалі забудь. Але я все-таки знайшла ці сили, як от показано в фільмі, що на перешкоду усім я відберусь, я поїду і я виступлю. А це тримає 2 свої медалі плавчиня Анна Стеценко. У змішаній естафеті 4 по 100 метрів вона виборола бронзу. Натомість у фінальному запливі на короні дистанції 400 метрів вільним стилем спортсменка здійснила свою мрію – здобула золото. 4 роки назад я все-таки була вторая, і тут я перша, і, звісно, це було великим для мене досягненням, так як я пообіцяла собі, що я повернусь в Токіо і завоюю золото на цій дистанції. Работали над ней очень усердно, мы работали, и были и слезы, и были психи, и были уже бросания всего, но все-таки собирались и дальше тренировались, потому что знали, к чему идем, мы хотели показать максимум результат, и мы его показали. Анна вже 9 років займається плаванням під керівництвом тренера Оганеза Микричана. Досвідчений наставник розповідає, на фінал розрахували правильну стратегію. Плыли они вровень с итальянкой, финишировать начала, как мы запланировали, за 75 метров. Она сделала бурный финиш, оторвалась, ушла и не дала никаких шансов на сопротивление итальянской спортсменке. Вот. Довольно-таки яркая и красивая победа была. Золота и бронзовая медаль Паралімпійських ігор у Токіо. Дуже красивий, але й важить понад 3 кілограми. Адже заради цих нагород дніпровські паралімпійці щодня проливають літри поту на тренуваннях, аби прославити Україну. На міжнародних спортивних аренах і в басейнах паралімпійці Дніпропетровщини щороку продовжують дивувати спортивний світ. За всю історію літніх паралімпійських ігор наші спортсмени завоювали 130 медалей різного гатунку. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Бажаю вам позитивного настрою та натхнення. А я нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе і нехай всі новини будуть добрими.